Вітаю, друзі! Ви знову на городі перемоги на телеканалі «Шістсоток». І з вами її ведуча Тетяна Сергієнко. Ну і я Олександр. Олександр, от скажи, які ти овочі полюбляєш більш за все? Перші овочі правильно, і салати. Правильно, правильно, перші овочі. Тому і перші овочі, і перші рослинки, першоцвіти, про які ти будеш розповідати в саду, це ти мені дозволяєш? Да, це найбажаніші. Вони найніжніші, найяскравіші, найпахучіші. Але ти не хизуйся занадто, тому що першоцвіти є не тільки в саду. Я бачу ці от жовтенькі квіточки. Взагалі я вважаю, що квітникарство якраз почалося з городу. І потім воно перейшло ближче до хати, біля садка. Ну, це якраз вага. Правильно, воно прийшло, воно спочатку було біля печери. Коли побачили щось красивеньке, стали пересаджувати більш туди. О, у нас теж печера, оце да. Як печера. От, друзі, а якщо жарти відкинути, я вам хочу розказати про дуже цінний першоцвіт, який росте от у нас, наприклад, просто на городі. Зазвичай він росте десь біля річок, там, де волога земля, в затінку. Ну, а у нас якимось чудом він виріс, і кожної весни вилізають такі чудові квіточки, які називаються, дехто називає їх жовтенькі зірочки, на відміну від біленьких зірочок, які теж дуже красиві, теж є у нас. А ще це наукова назва – це гусяча цибуля. Такі от квіточки, вони не тільки радують нас першими на городі. А й годують. А й годують. Потім у нас вже буде тут і настурція, і календула, і ще якісь квітки, які самі насіваються. І от півники чогось насіли. Да, ну, звідки вони взялися? Принесли землю з саду, і ось у нас і півники будуть. А цей гусяча цибуля, рослинка, вона не тільки така красивенька, вона й дуже корисна. Її додають і в салати. Вона має такий гострий, пряний смак і аромат. Mm. От. А ще вона корисна. Бачите, оці цибулинки вона має і стебельця, які використовують для знезараження. Потім вони ще... Я подряпався тут. Так, да, помастиш потім. Потім вони як відхаркуючий такий засіб використовуються. Тобто я ще раз вас закликаю, не знищуйте все, от все, що у вас виросло поміж цих корисних, як ви вважаєте, рослин, тобто цибулі, чеснока. Якщо воно виросло красиво, воно не може бути погане. Звісно, що треба почитати, тому що іноді красота буває вбивча краса. Ну, а про цибулю ми знаємо, про цю гусячу цибулю, що вона корисна. А чому ще її називають гусячою цибулею? Тому що є така легенда, що коли гуси летять там над садом, чи над городом, чи над галявиною, вони люблять сісти і відпочити от на такій галявині з гусячим цибулею. Про городні першоцвіти я розказала, а ти розкажеш про... А я розкажу про негородні першоцвіти, які, як правило, ростуть десь поза городом. Там, де є дерева, кущі. Може, їх спеціально на клумбах не вирощують, але от у нас вони... В саду ростуть, де хочуть. Тому я вас запрошую до нашої садиби. У кожної людини, мабуть, є своя улюблена квітка. Ну, от одні дуже поціновують троянди, інші – жоржини, а хтось прості конвалії. Ну, зараз квіт можна назвати багато назв, але у мене особисто найулюбленіші квіти – це
першоцвіти. Ну і перший, хто вилазить, це підсніжник. Підсніжники і відразу за ними йдуть проліски. Підсніжники білі, а проліски сині. Я, до речі, цікавився, подивився словник російсько-український під редакцією там Булаховського, Рильського 1948 року видання. Там вони все-таки розрізняють, вони кажуть пролісок, маючи на увазі підсніжник, і проліска, маючи на увазі силу латинською мовою. Не знаю, чому зараз от перейшли, всі називають підсніжник, тому що мені більше подобається красива назва пролісок. Є ще, до речі, перелісок. Це печіночниця. Ну, вона трошки пізніше йде. Але уявляєте, от після, я думаю, я покажу вам цю фотографію, після того, як тут була крижана пустеля просто, льод, сніг і нічого, не зеленої травинки, і раптом з'являється перші квіти. Це ж просто чудо, це відродження життя. Оця ця галявина тут росте, до речі, під горіхом, і нічого йому не стається, хоч кажуть, що під горіхом нічого не росте. Отут все суцільно. Підсніжники, проліски, потім вилазять різні жовтенькі от першоцвіти, ото калужниця там ближче. Печіночниця. Ну і поруч є, до речі, он там кущик, ми вам покажемо. Це буквально першоцвіт. Примула в перекладі українською – це першоцвіт. Чудова рослина примула. Зараз багато сортів, багато кольорів. І я думаю, що деякі ми вам зараз покажемо. А як не дивно, після того, як відцвітають підсніжники і проліски, тут іще вилазять і конвалії, і навіть якісь залишки тюльпанів, і ще щось. Є тут у мене теж білоцвітник. От він уже практично відійшов, але він є. Який секрет я вам хочу передати, як я розмножував тут підсніжники? До речі, я їх викопав тут неподалік в лісі, виявляється, є ціла гора. Викопав 5 чи 6 кущиків, і от за 10, за 15, мабуть, років отака величезна галявина розрослась. Як я прискорював цей процес? Після того, як квітка відцвіла, бачите, у неї такі насінні, не коробочки, як їх назвати, коробочки, кульки. І от я брав ці насінні кульки, просто вдавлював в землю, от, щоб вони швидше почали рости. І я сподіваюся, що саме через це і ця галявина так швидко розрослась. Ну, а тепер підемте на примули. Ну, от ми підійшли, можна сказати, до парадної клумби в нашій садибі. Вона дуже така весняна, дуже скромна насправді. Але ми саме зробили її парадною для того, щоб перші квіти, примули, гіацинти, оця калюжниця, морозники, щоб з'являлися біля будинку. Зараз повно різних сортів примул, які можна купити, завести. Вони витримують наш клімат чудово, принаймні на Київщині. Швидко наростають, можна через 3 роки вже ділити їх. Так само можна завести безліч різних кольорів гіацинтів. Взимку вони продаються на вигонку, тому ви кожен садівник може зробити, вбити 2 зайців. По-перше, подарувати своїй коханій городниці такий гіацинт взимку, а потім навесні висадити його в ґрунт, в саду, і через рік він вам буде знову розцвітати. До речі, і з назвою гіацинт пов'язана давньогрецька легенда. Виявляється, гіацинт – це був юнак, якого
любив Аполлон, але був іще такий бог вітрів Зефір, який мав ревнощі через цього юнака Гіацинта. І коли одного разу Аполлон кинув диск, ну, хто займався легкою атлетикою, той знає, це такий вид спорту, то Зефір, це західний вітер, він подув, і цей диск втрапив прямо в голову бідного Гіацинта. Від цього він загинув. А Аполлон перетворив його кров на красиву, тоді червону квітку. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, вірити чи не вірити цій легенді, чого це Аполлон кидав диск в той бік, де там був Гіацинт. Ну, але легенда є легенда. А ви, коли їсте зефір, пам'ятаєте, що від нього можуть бути неприємності. Що ми ще можемо розказати? Про нарциси. Ну, цю історію, мабуть, всі знають, що нарцис був такий красивий юнак, що в дитинстві чарівниця, коли побачила його, сказала, що не підводьте його до дзеркал. От ніхто не міг зрозуміти, чому і як. А він був такий красавець, всі дівчата по ньому сохли, але безрезультатно. І одного разу він пішов там в лісі десь, хотів напитися з джерела і побачив своє відображення в дзеркалі води. І просто закохався сам у себе. Це кохання привело його до того, що він не зміг, так би мовити, сам насолодитись своїм коханням і через це вмер. І от можна лише красивим дівчатам чи юнакам порадити, щоб вони сильно не кохали себе, не вважали, що вони самі красиві, бо вони від цього теж можуть погано закінчити. Ну, а ми можемо підійти ще подивитися інші першоцвіти, які от у нас на сусідній клумбі. От тут, де я стою, була суцільна глина. Ну, от просто глиняна земля і все. І щоб якось щось тут створити, я почав викопувати якісь спочатку круги, потім якісь більш складні форми, виймати цю глину, вивозити кудись і на ці місця саджати тюльпани в хорошу землю. От. А потім до тюльпанів додалися, ну, і різні першоцвіти. Ну, от тут маленький ботанічний нарцис. Я вам розказував про нього історію. Він теж відноситься до першоцвітів. От він піді мною. От тут були крокуси або шафрани. Десь я бачив, ще маленький крокус ніби залишився тут. Але це окрема історія про крокуси. Це насправді їх вирощують десь там в Персії, як приправу. Але беруть лише пильцю з кожної квіточки. Тому ця шафранова приправа, вона дуже дорога. А у нас і крокуси вирощують, тому що вони дуже невибагливі, вони на одному місці ростуть багато років. І, до речі, от добре, що ми до крокусів звернулися. Тому що чим відрізняються тюльпани, наприклад, і рябчики, які теж вважаються першоцвітами, від справжніх першоцвітів. От я називаю крокуси, там, гіацинти, оці от ботанічні нарциси. А тим вони відрізняються, що у тюльпанів і рябчиків цибулинка живе один рік. Далі, якщо не виросли дітки, от, то її можна викидати. І якщо ви бачите, що на одному тому ж місці тюльпан другий рік цвіте, то знаєте, що це не той самий минулорічний тюльпан, а це його дитинка цвіте. А от крокуси, гіацинти, мускарі, оце от синенькі мускарі, вони здатні рости на одному місці із однієї цибулинки багато років. І вони добре наростають, і через там 5-6, ну, треба дивитися. Якщо квітка стає дрібненькою, то треба, значить,
це гніздо взяти просто і розсадити. От. І от цим, саме цим першоцвіти дуже цінні, тому що вони на одному місці ростуть багато років і прикрашають цю от галявину. На жаль, шафрани, крокуси відійшли, але я покажу вам фотографію. Ви побачите на фотографії, у нас за моєю спиною є ціла галявина, де я просто теж такі залізні кола саджав ці крокуси окремих сортів і ціла, як я називаю, долина крокусів. Навесні це чудове видовище, коли нічого ще нема, отам в кутку підсніжники проліска і оця от долина крокусів. І вони невибагливі, вони багато років ростуть на одному місці і прикрашають сад, зустрічають весну і літо. Отам от ще є маленька квіточка, бачите, маленький тюльпанчик. І от то за спиною – це так звані ботанічні тюльпани, які теж багаторічні, і ми їх теж саджаємо от на цій ніби природній галявині, де все росте ніби в траві. Ну, насправді тут для кожної там рослини свої місця. От. Але ми намагаємося зберегти оцю галявину так, ніби це якась лісова галявина. Не влаштовувати тут якусь клумбу, а насолоджуватися тим, що є. Звісно, коли все це відцвітає, треба всі листя сухі позрізати, тюльпани повикопувати, але тоді залишається лаванда. От тоді вона починає цвісти, зеленіти, і ця галявина зберігає свою приємний вигляд. Ну і ще ми підійдемо на одне місце, де росте така квітка, яка називається пушкінія. Вона теж відноситься до першоцвітів. Ходімо. В чому особливість першоцвітів? Треба їх саджати там, де люди, діти і собаки не ходять. От тоді вони можуть на одному місці рости багато років. От тут от дуже вдале місце для пушкінії. Вона, бачите, розрослась. Тут був один чи два кущика, а вони розрослися і чудово себе почувають. Ну, я вже бачу, що треба їх трошки прорядити, але проблема в тому, щоб знайти таке місце, де ніхто не буде ходити. Тут якраз таке місце є. Камінюка, два кущика азалій і чудово зустрічає весну пушкіння. На цьому, мабуть, і все, що я вам можу розказати. Заводьте першоцвіти. Це чудові квіти, які будуть вас зустрічати, коли ви після зимового сезону переїдете на свою дачу, переїдете на свій город. Можна і на городі знайти місця, де ніхто не ходить, там біля теплиць, біля ваших комірчин якихось, і там насадити пушкінію. Можна і ще знайти, мабуть, десятків, два чи три квітів, які можна віднести до першоцвітів. Але оці, от, що я вам назвав, вони найбільш розповсюджені, невибагливі, і вони будуть рости практично в будь-якому ґрунті, в будь-якому місці. Тому я вам бажаю, заводьте першоцвіти. З вами на телеканалі «Шістсоток» була передача «Город перемоги» і я, Олександр Сергієнко. До перемоги!